Тобто, повторюсь, дійсно є можливість, ну, так би мовити, малою кров'ю добитись мира. Це домовитись з партією війни. Як? Дати їм гарантії. Дати їм гарантії, ну, я не знаю, як на це відреагують люди. Да, дати їм гарантії, що вони всі не сядуть, це одне. Но дати їм гарантії, що їм дозволять виїхати з награбованим після Євромайдану, ну тут дуже важко навіть мені погодитись, хоча я налаштований рятувати людей там за будь-яку ціну. І якщо можливо цих сьогоднішніх поміняти на тих військовополонених, чи хто там хлопці, дівчата, то я б, напевно, на це пішов на місці ну, влади. Але, повторюсь, владі не потрібні, взагалі не потрібен мир, тому що там електорат, який проголосує проти них. От в чому проблема.